На стінах будинків і споруд міста невідомі залишають написи, які рекламують розповсюдження наркотиків. Правоохоронці кажуть, проблема наркозалежності, на жаль, притаманна і неповнолітнім. Представники Національної поліції та громадські активісти закликають усіх небайдужих приєднатися до акції «Сміття буває різним». На фестивальному причалі проведуть суботник, де будуть видаляти та замальовувати горе творчість вандалів та повідомлення від наркодилерів. Захід пройде у День довкілля у суботу, 21 квітня. Початок акції – о 12-й годині. На жаль, поліцейськими було виявлено, що іноді такі надписи є каналами розповсюдження наркотичних речовин. Хочу повідомити, що навіть нанесення надписів на будівлях, на парканах, на асфальті, на будь-яких спорудах в місті і в області, так, в населених пунктах, є порушенням правил благоустрою, що передбачено статтею 152 Кодексу України про адмінправопорушення. Ця стаття, точніше, порушення, яке передбачає стаття 152, карається згідно чинного законодавства, розглядає такі справи адміністративній комісії і передбачає штраф для громадян в сумі від 340 гривень до 1360 гривень. Це 21 квітня, о 12-й годині планується початок акції на фестивальному причалі.